У Бердичеві стартувала акція «16 днів проти насильства». Співробітники управління сім'ї та соціального захисту населення спільно із спеціалістами міської служби у справах дітей, фахівцями із соціальної роботи, центру надання соціальних послуг та правоохоронці Бердичівського районного відділу поліції провели вуличну інформаційну акцію під умовною назвою «Зроби крок». Звичайно, ці заходи ми проводимо впродовж цього року, але саме в цих 16 днів ми хочемо активізувати свою роботу, інформаційну саме кампанію, розказати людям, що не варто мовчати, не варто замовчувати факти домашнього насильства. І тому сьогодні, з початком проведення цієї акції, ми з суб'єктами взаємодії, які в нашій Бердичівській міській територіальній громаді здійснюють заходи з протидії домашньому насильству та насильству за ознакою статі, вийшли на вулиці нашого міста для того, щоб громадянам вкотре розказати про ті служби спеціалізовані, які створені і функціонують, куди можна звернутися, хто саме може підставити своє плече, вислухати, порадити. Тому що дуже важливо мати інформацію таку, де саме можна отримати ту чи іншу допомогу в цій ситуації, яка складається в родині. Бердичівлянам роздали пам'ятки з інформацією про організації та спеціалістів, які готові допомогти, якщо життя та здоров'я у небезпеці. А статистика звернень, кажуть фахівці, свідчить лише про те, що бердичівляни не замовчують, не приховують та засуджують насилля. Що взяти в порівнянні з минулим роком, то у нас відбулося значне зростання. Воно більше пов'язано з тим, що при Бердичівському районному відділі поліції запрацював спеціалізований відділ, який працює виключно на виклики, пов'язані з домашнім насильством. Можливо, з цим ми так собі думаємо. А можливо, хочеться вірити, звичайно, і в те, що та інформаційна кампанія, яка щороку проводиться, да, люди просто розуміють, що є куди звернутися, є якісь важелі впливу адекватні на кривдника, і можна отримати допомогу. Олена Лук'янюк, Дмитро Пінківський, ТРК «Вік».